Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні 1 серпня і я хочу разом з вами оглянути нашу ділянку. Дуже швидко все розвивається, тому багато змін. Пішли оглядати. Розпочати цей огляд хотів з кал, які вирощуємо в великому контейнері. Біля 10 бульб ми сюди висаджували навесні розсадою. І зараз, 1 серпня, вони вже цвітуть. На жаль, переважна більшість квітів білого кольору, але це також непогано, тому що дуже гарно поєднується білий колір квіточок з зеленим листям. Ось так це виглядає. Кали нам дуже подобаються. Наступна рослинка, яку хотів показати, це махрові лілії. Лілій багато у нас на ділянці, але махрові – це взагалі якесь диво. Наповненість пелюстками квіточок додає їм такої особливої краси. І до того ж, саме махрові лілії мають дивовижний аромат, який відчувається далеко від них. Ось такі красуні махрові лілії. Якщо вирощуєте, друзі, напишіть в коментарях, яких кольорів і як вони у вас пахнуть. Вже почала потрішки відцвітати деревоподібна гортензія Strong Annabelle. Дивіться на ці величезні кулі суцвіття. І зараз ми можемо побачити, що колір починає змінюватися на такий салатний. До сьогодення квіти були чисто білого кольору, ось такі. Це суцвіття ще в такому цвітущому стані. А ось ці вже потрішки починають відцвітати. Неперевершена гортензія квітує тривалий період часу і величезні квітки. Мало які сорти гортензії можуть з ними зрівнятися по розмірах суцвіть. Різновид ампільної петунії Пендоліна від італійської фірми Фарао, якщо я не помиляюсь. Дивіться, ось тут в цьому горщику росте один кущик. Ми його жодного разу не прищіпували. І потім, коли квіточки відцвітають, ми їх не видаляємо. Вони так і знаходяться, але вони майже не псують зовнішній вигляд. Ось такі красуні вирощуємо вже другий рік поспіль, саме Пендоліна. І я думаю, що ми не будемо відмовлятися від вирощування цих чудових квітів і в наступні роки. Вони у нас знаходяться завжди на такому видному місці і радують наше око. Ампельних петуній у нас багато на ділянці, ось в горщику також, і ще червона стоїть також в горщику. Так що це одні із основних і доволі популярних квітів, які ми в тому числі вирощуємо. Завжди оминаю стороною ось цю велику клумбу, на якої навесні ми вирощуємо тюльпани. Після цвітіння тюльпанів ми прибираємо цибулинки, викопуємо і засаджуємо цю площу однорічними квітами. Віола, цинерарія приморська, еустома в тому числі і деякі інші види. А як вам ось ця величезна гаура? Подивіться на цю рослинку. Вона не впадає в очі, наче з першого погляду, але вона дуже красива. І за нею прикольно спостерігати, коли дивишся, а вона як хвилі морські. Під вітром хилиться і коливається. Ось такі квіти, ось такі величезні пагани, які розвиваються на вітру. Красуня. Бронзівки доїдають наші білі флокси, чомусь вони полюбляють суто білі флокси. Цвітіння зараз по інтенсивності відсотків на 30. Якщо б не ось цей шкідник, то квіточок на флоксах було б набагато більше. Ми їх збираємо, у водичку кидаємо. І почала зацвітати гортензія. Royal Flower, ось вона вже починає квітувати. Це гортензія волотиста. А ось волотиста гортензія Pink and Rose ще не збирається зацвітати.
на жаль, дуже пізно зацвітає. Зараз будемо проводити підживлення, якраз зібрався для того, щоб підкислити трішки ґрунт під гортензіями. Ми підживлюємо або флор-калор, або ось таким препаратом Рост-Соур. Добриво підкислювач для гортензій 200 мл на 10 літрів води. Але це я буду робити вже не затримуючи вашого часу. І давайте перейдемо, ще хотів показати, зібрався підживлювати перець. Він в фазі такого впевненого плодоношення, багато плодів на перчику вже нав'язалося. І в цей період треба його підтримувати добривами. Ми зараз будемо проводити підживку добривом 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, тому що треба і кущик розвивати, і плоди, щоб нав'язувалися. 20 грамів на 10 літрів води, столову ложку. І по ось такому черпачку буду підживлювати під кожен кущик. 700 десь мілілітрів буду наливати. Заквітували жоржини, які ростуть вздовж теплиці. Це неперевершена краса взагалі. Дивіться, які чудові кольори. Яка краса. Да, складно їх на зиму зберігати, але ми зберігали в цьому році, в минулому, в коморі. Температура градусів 10 була і чудово корневища збереглися. Дивіться, яка красуня. І ось така, а ось вже жучок виїдає. Це на кшталт бронзівки, але такий менш шкідливий, хоча теж неприємний. І ось такі жоржини, і ось такі, і ось такі. Різні, різні, їх дуже багато. Зацвіла неперевершена кана, величезні листя. Завжди кажу, шматочок тропіків. І вже йде плодоношення в теплиці з томатами. Огляд томатів по сортах я окремо підготую для вас, розповім, які сорти як плодоносять, як нам сподобалося в цьому році. Так що зараз за це розповідати не буду. До речі, збираюсь обробляти наші огірки, які ми, якщо хтось дивиться давно мій канал, рятували від нестачі калію, коли вони пожовтіли по периметру, по краєчку листячків, відкачали їх, все добре з ними, але вже є павутинний кліщ. Тому сьогодні ми будемо обробляти також від павутинного кліща і від трипсів препаратом Актоцид. Це біологічний інсектоакарицид. Він майже не має терміну очікування, так що якщо є проблема з павутинним кліщем на огірках чи інших рослинах, 30-60 мл на 10 літрів води. Актоцид – непоганий препарат, який ми використовуємо вже років 5, так це точно. І давайте ще хочу трішки звернути увагу на малину. Я дуже рідко її показую. Зараз зібрали якраз врожай. 2 сорти у нас. Один ще не плодоносить, хоча багато нав'язана. Ремонтантна малина у нас, осіння і полана. Полана плодоносить, але на смак вона мені не дуже подобається. А це полонез. Полонез, ось така потужна малина, дивіться, вона до неба, я би так сказав, метри зо 2. Дуже потужна, але, на жаль, пізня. Ось скільки ягод на полонезі. Я дуже хочу і сподіваюся, що вони встигнуть і ми насолодимось. Дуже солодка, дуже приємна на смак полонез. А до речі, ще не прибрали. Ось якраз був збір врожаю, ожину збирали і полану. Ось це полана, ось так виглядає малина. Ось стільки з одного рядочку довжиною 4 метри. Ось такий ковшик зібрали. І ще також, якщо ми вже тут, хочу показати, який врожай
ожини в цьому році. Висаджували ці кущики, якщо я не помиляюсь, 2 роки тому. Дуже рясний врожай, дуже багато ягід. І наостанок неприємність у нас з цибулею ріпчастою, яку ми вирощуємо з насіння. Вона захворіла на переноспороз. Дивіться, як виглядає. Виглядає не дуже, я би сказав, навіть дуже не дуже. Йшли дощі, спека, і це саме ті умови, які допомагають розвитку цього небезпечного гриба, який і вразив нашу цибулю. Для того, щоб трішки зупинити хворобу, тому що вилікувати навряд чи ми зможемо вже ці рослинки. Ну, давайте одну. Ось в такому розмірі вони, в принципі, вже їм небагато залишилось рости. Будемо обробляти сьогодні препаратом Quadris. Це такий більш-менш лагідний препарат, який може затримати переноспороз. Звісно, вилікувати вже, скоріш за все, не вийде. Дуже велике таке ураження. Ми не були давно на дачі, не встигли своєчасно. А хвороба дуже швидко розвивається. Тому, друзі, якщо побачите ось такі прояви, я сподіваюся, камера передає, ось такі крапочки починаються, а потім гірше, такі діляночки з'являються на цих, то це ось така небезпечна хвороба. Проводьте термінову обробку. Можна обробляти квадрісом, а можна іншими більш потужними препаратами. Ось цибулька ялтинська не встигає ще, бачите, ще невеличка така цибулинка, на жаль. І вже хвороба. Ми підписали всі сорти: Ялта, Марківський та Exhibition. 3 сорти цибулі ми вирощуємо. А на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!